Галуненко поряд із нами. Це герой України та перший льотчик-випробовувач найбільшого на землі літака Ан-225 «Мрія». Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Я не можу вас не запитати. Перші ваші враження, коли ви сюди приїхали і побачили «Мрію», те, що з нею зробили? Печаль така, що, як ви знаєте, як ребенок, скажем, погибает, и как родители относятся к этому. Так вот и у меня так. Сердце так сжалось, когда я ходил, смотрел. И то, что, ну, вначале надежды было, что ее можно восстановить. Но я так понимаю, я, конечно, не конструктор, но вона восстановленню не підлежить. Ну, у нас в попередній годині був гендиректор «Укроборонпрому». Він сказав, що частина попередньо, частина вціліла. Зрозуміло, весь літак ми бачимо, так, да, власне. Да. Є хвостова частина ціла, допустим, її теж можна використовувати. Но он, наверное, говорил о том, что в цеху есть, собственно, фюзеляж, крылья, центроплан, хвостовое оперение. То есть в металле, как таковая, «Мрия» есть, только без начинки, без систем, без ничего. Ну и, в принципе, конечно, вот ту, используя, может быть, какие-то части из этой вот погибшей, возможно, там, естественно, построить. Но это большие деньги будет стоить. Пане Олександре, а оскільки ви піднімали цей літак, як то кажуть, ставили на крило, так? Я, поспілкувавшись тут трошки з людьми, які краще в авіації, перепрошую, розуміються, то насправді ж «Мрія» могла мати зовсім іншу назву. Є міф про те, що ця назва народилася фактично зранку перед тим, як потрібно було наректи, дати ім'я цьому літакові. А до того були різні варіанти, і насправді вона могла бути Людмилою, тому що Руслан був уже, і от вирішили, хотіли принаймні назвати Людмилою. Ну, тогда был Олег Константинович умер в 84-м году, а став генеральным конструктором Петр Васильевич Балабуев. И, ну, типа конкурса такого объявили на лучшее, как говорится, название. Так. И было там, наверное, с полсотни различных предложений. А мы можем зараз назвать? Ну, тобто, какие это были? Ну, как вы говорите, и Людмила там, и я сейчас, как говорится, и не помню, но Петр Васильевич Балабуев в последний момент принял решение, что «Мрия». А мотивировал он так, что она создана в Киеве, в Украине, и прекрасное имя «Мрія» – это достойно этой машины. Ну, правда, що він про це сказав зранку, буквально там, коли потрібно було вже нанести цей напис? Да. Тобто він це відчув і одразу сказав про те, що все, необхідно саме цю назву. Да, это он прийняв рішення. Пане Олександре, поділіться своїми враженнями, своїми спогадами, от ви коли вперше сіли туди в літак, що ви відчули? Ну, во-первых, строили его там, на Святошино. И там есть аэродром, с которого все те самолеты, которые строятся, они взлетают и перелетают сюда, на летно-испытательную базу. И отсюда уже есть зона испытательных полетов, и каждый самолет в этой зоне проводит эти испытания. Испытания любого самолета – это долгосрочная, как говорится, программа. Это порядка 500, 600, 700 полетов. По времени это может быть 2-3 года. Вот. Поэтому «Мрия», так как она и была построена в очень короткий период, хотя она самая большая, но, скажем, вы знаете, до того были построены и серийно выпускались «Русланы». И очень много, как говорится, составляющих от «Руслана» использованы были на «Мрії». Поэтому и укоротило это саму постройку. Пане Олександре, а чому немає аналогів нашої «Мрії» у світі? Ну, наверное, как говорится, как, Боинг тоже там строит, 747-й Боинг. Когда на «Мрии» американцы пригласили на фирму «Боинг», на аэродром, и там тоже тысячи людей, ну, работников этой «Боинга», так они удивлялись тому, что каждый думал, что фирма «Боинг» построила самые большие самолеты. «Боинг 747» различных там модификаций. Оказалось, «Мрия» так больше. І вони всі, як говориться, були в такому удивленні. Ну, всі, хто бачив фотографії чи наживо, мені не доводилося порівняння, так, «Боїнги» да і «Мрія», то, ну,
там просто здається, що вони іграшковими боїнги на її фоні. Ви коли вперше сіли, коли піднімали, ви сказали, що ну багато величезна кількість годин нальоту повинна бути. Чи виридувала мрія спочатку? Як відбувалося ваше знайомство? Нет, дело в том, что летчик-испытатель, такая, как говорится, специальность, которая я не только летаю. Я и в процессе, как говорится, создания самолета, проектирования, летчик-испытатель, который назначается на этот самолет, на тот или иной самолет, он участвует в, как говорится, в консультациях конструкторам по кабине, по системам, по управлению. И по эргономике. По эргономике, так, да, это так можно сказать. Поэтому для меня это не ново, это раз было. Ну и во-вторых, кабина Мрии, она, собственно, практически такая, как и на Руслане. Поэтому Мрия просто сама в полете более крупная, более инертная. Ну, более инертная, чем, скажем, Руслан. Поэтому это небольшие особенности. А так... процесс испытаний, первых даже этих полетов, показал, что, ну, замечания, это же работа летчика-испытателя, выявить какие-то там замечания. Таких было не так уж и много. И даже после первого полета, у меня есть, можно где-то найти исторический этот интервью, когда спрашивают у меня, значит, так какие были замечания. Я говорю, так если так будет конструктора строить, то тогда... Спеціальність льотчика-іспитателя не нужна буде. Ну так, пошутив. Ну, але ми зараз говоримо про те, що хочемо відновити мрію. Побудувати знову, щоб в нас був цей найбільший літак в світі. Ви з вашим досвідом, що б порадили, чи що потрібно оновити у ньому? Тому що ми зараз говоримо про ще кращий. Ми показали, що ми можемо, і тепер хочемо самі підняти цю планку ще вище. Ну, вище підняти планку можна. Це, так сказати, системами. Начинив його сучасними системами. Життя рухається вперед, і всі самолітостроїтельні фірми, вони теж якось продвигаються. І чим далі, тим це більше, ну, електронні, так сказати, як системи ці всі. Тому, звісно, привлекать нужно, то есть не только мы самостоятельно, а, наверное, и фирмы зарубежные по той или иной авионике, по той или иной, так сказать, тем или иным системам. Ну, але мрія, це ж насправді як символ. На початку цієї години я казав, що, ну, це мої відчуття і відчуття багатьох українців переконаний, що рашисти думали, що зламавши там крила нам, так, в мрії, в нашій країні, що ми не будемо здатні піднятися знову на той рівень, до якого ми досягли. Але ми ж, українці, народ наполегливий, і ми бачимо, що рухаємося далі. Які ще символи повинні бути? Ну, мрія ж, ми ж не пишалися тим, що от вона найбільша, ми пишалися тим, що ми це побудували. Да. Що весь світ визнав, що це наше творіння. І всі з захватом. Я пам'ятаю останнє відео, коли вона з туману виходила, мрія, в одному з європейських, здається, польському аеропорту. І скільки людей чекали її, скільки було відгуків. Ну, я скажу, що в будь-якому аеропорту, куди прилітала мрія, це було стовпотворення людей, які... потом писали в интернете, мне повезло в жизни, я увидел и сфотографировал Мрию. Он счастлив от того, что он увидел. Поэтому это просто как один факт. А так, я же говорю, тысячи людей, которые ожидали, а в Австралии, так говорят, там целую неделю ждали, палатки, это самое. Это интерес к этому самолету. А интерес к этому самолету, значит, знают о Киеве, о Антонове, о Украине. Угу. Потому что, скажу такой момент, когда первый раз американцы пригласили на выставку свою в Оклахому, ну и объявили там в прессе, что будет на этой выставке самый большой самолет в мире. Ну и очень много людей из Оклахомы, естественно, посетили эту выставку. Так вот, я, бывая на выставках различных, я видел, ну там 3, 5, 10 это самое, людей на том или ином самолете. Здесь были тысячи. Это очередь километровая. Что в прессе они сами написали, Америка не знала с 30-х годов таких очередей.
Пане Олександре, а ви знаєте, що мені подумалось, що мріє наш літак? Це не просто літак, це не просто найбільший літак, наш літак, який ми беззаперечно пишаємось. Мрія – це символ України, да. Це символ кожного нас з вами. Можливо, наші телеглядачі не побачать тут весь масштаб, але тут видно, що ще не прибрані ці сліди руського міру, так, які вони залишили після себе, його приберуть. І я ще раз наголошую, як і в цьому ефірі ми з Вадимом, про те, що Україну відбудують. Однак ви, пане Олександре, як і більшість українців, однак ви безпосередньо, як і наша мрія, ви зазнали оцього руського міру. Тому що ви зі своєю родиною пережили період окупації в місті Буча да. Свого часу. Недалеко відсюди. Дійсно, це ті міста, які одними з найперших постраждали, і ви, як ніхто, знаєте наслідки отаких горе-сусідів. Скажіть, будь ласка, що наразі в вашому місті відбувається? Знаю, що його прибирають, його розчищають, туди вже повертається життя, я маю на увазі інфраструктура. Так, да, вже з'явилося електричество, газ, вода, а то ж не було. Полтора місяця. Люди ще не повертаються? Кое-хто возвращається вже, возвращається. Но не всі. Вот, много сусідів, які, так сказати, пусті дома. Вот. Вони знали, що ми залишаємося з жіною там. Некоторые... Ви весь час були там? Перебували в Бучі? Все время. Тобто ви нікуди не їхали з першого нікуди, дня окупації? Ні, з першого дня, так. Да. І оставляли нам свої ключі. Вот, щоб, так сказати, ну, як-то присмотреть там. Так що от таке діло було. Ми вам дякуємо. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви такі є, за всі ваші подвиги, за всю вашу роботу, за те, що ви наразі поряд із нами, ще й на такому знаковому, особливо для вас місці, пане Олександре. Да, да. Так, Олександр Головненко, Герой України, перший льотчик-випробувач найбільшого на землі літака Ан-225, перепрошую, Мрія, був разом з нами.